перейти з бізнесу у владу. Воно вийшло все спонтанно. Ми бачили багато імпічментів міським головам. Тобто це була така певна особливість навіть Чернівців. Якому може працювати міський голова, який не має жодного досвіду, буде в управлінні чогось. Чи, дивлячись назад, ви може шоковані цією каденцією? Як задача стоїть, що ми повинні зробити за один рік, це те, що раніше було за 2 роки. В Україні вона дорівнює корупція. Чи ти мій товариш, чи ти мій не товариш, чи мій знайомий. Задача місцевої влади створити умови для всіх і зробити владу якомога прозорішою і відкритішою. Куди б мало взагалі рухатись місцеве самоврядування? Вважаю, що те, що ми зробили 24 лютого, то ми повинні так само зробити в повоєнний час, а Україна в повоєнний час має бути зовсім інша. Вітаю вас на каналі Алерхаб. В межах спецпроекту «Міста доброчесності», які реалізуються за підтримки антикорупційної ініціативи ЄС в Україні, ми спілкуємося з мерами українських міст. І сьогодні ми в гостях у голови Чернівецької територіальної громади пана Романа Кліщука. Доброго дня. Добрий день. Вітаю. Багато інтерв'ю останнім часом розпочинається саме з 24 лютого, там емоцій, вражень. Але я хочу в вашому випадку почати трошечки з ранішого моменту, тому що ваш шлях до моменту прийняття рішення про участь у виборах міського голови Чернівців є достатньо цікавим. Ви були успішним підприємцем, ви мали інтенцію до розвитку міста, і наскільки я розумію, ви захотіли те, що ви згадали в інших інтерв'ю, перенести це на рівень належного врядування, так, в місті, продовжити цю лінію таким чином. Але на ваш шлях, на це ваше рішення і на каденцію припало дуже багато складних періодів. Мені здається, що це, напевно, найскладніші каденції для міських голів України, якщо взяти ковід і повномасштабне вторгнення. І все ж, як ви прийняли все ж таки фінальне рішення балотуватися на посаду міського голови, перейти з бізнесу у владу? А як ви, що було цією ключовою інтенцією? І як ви оцінюєте цих 4 роки? Чи, дивлячись назад, ви, може, шоковані цією каденцією, цими викликами, які були? І що, звичайно, вдалося? Я хочу сказати, що не 4 роки, а 3 роки. 18 грудня, але 4 роки було б. Це буде, як мене обрали. Яким чином воно так вийшло, що я став міським головою, це певно, передачу потрібно знімати цілу. Ну, якщо коротко, воно вийшло все спонтанно. Ми за 6 місяців до виборів в 2020 році, в середовищі, в бізнесовому, ми просто вирішили це прийняти участь в місцевих виборах. Просто ми завжди прагнули змін, ми завжди прагнули жити в вільній країні, демократичній, в багатій, не корумпованій. І також ми прагнули змінити місто. І бачачи, що за останні за десь 15 років то місто деградувало, впало в якусь таку депресію порівняно з містами сусідніми, які активно розвивалися, воно було таке бажання. Але не було б бажання в мене йти на міського голову. Це так воно вийшло. За 3 місяці до виборів, то просто той колектив, який ми зібрали, вони просто прийняли рішення, що я маю йти на міського голову. Ставили вас перед фактом? Ну, десь так і воно було, тому що зробили опитування в своєму середовищі. Uh-huh. І прийнято це рішення було, що я маю йти, а інакше, якщо я не погоджусь, то вони не підуть на місцеві вибори. А це була створена місцева партія, в яку ми зібрали практично людей найавторитетніших, найвідоміших в місті. 95% з них ніколи не були в політиці. Але виключно під цю ідею, під цю владу і змінити на наше місто, всі погодились. Отак. Воно вийшло. Десь я до кінця не вірив у перемогу, але вийшло так, що ми перемогли і на місцевих виборах, і в міську раду, і на міського голову, і друге місце по Чернівецькій області. Ось так, коротко. Ретроспективно, 3 роки тому, сьогодні, очевидно, що ви не очікували таких викликів, так? Але точно не очікував. Незважаючи на це, що вдалося з такого, що ви можете виділити з основного за ці роки, навіть враховуючи перешкоди? Що вдалося? Ну, вдалося багато що. Ну, перше, це вивити управлінську вертикаль. Тому що коли змінилася влада, воно виявилося, що
Все працює неорганізовано, все розрізнено, то кожне комунальне підприємство це було віддано певним по аналітичним групам. Ну і явно якось такого системного бачення, в яку сторону рухатися, то не було ні в кого. Далі, ну що вдалося, це налагодити всі процеси на комунальних, на підприємствах, на управлінських різних напрямках. Ми змінили це практично на 95% керуючого складу і прийшли люди з іншим баченням, з іншими цілями і з метою. І це вже вплинуло на результати роботи міста в загальному. А так, якщо деталізувати, ну, то зроблено багато, особливо в боротьбі з корупцією, з бюрократією, яка є практично у всіх владах. Ну, і я думаю, що ще багато зроблено. Ми згадаємо, що детальніше тему праці антикорупційної ініціативи ЄС, зокрема, реформ в комунальних підприємствах, поспілкуємося про це детальніше. Але тут, чи можна сказати, що ваш бізнес-підхід, тобто певний підхід до належного управління, корпоратизованого підходу, був впроваджений в міській раді і в комунальних підприємствах? Ну, впроваджується ще зараз. Я не можу стверджувати, що він вже впроваджений до кінця. Бо це теж для мене, як для менеджера, це виклик. Я працював в компанії, де, ну, якщо разом з компанією знати, загальний штат людей був 2500. Зараз у мене працює підлеглих 13 тисяч людей. І це є дуже багато, і є дуже багато напрямків, є різних, які між собою не пересікаються. Тобто ми не можемо прийняти, наприклад, каналізацію, водоканал з охорони здоров'я, ще, наприклад, школи з старобусним управлінням. Але загальна система, яку ми вибудовуємо, вона схожа з бізнес-моделлю. І ті ж самі принципи, які використовуються у бізнес в корпорації, ми намагаємося втілити в життя тут. Ви зачепили питання того, що частково інтенцією стати міським головою було те, що десь 15 років до того не було якогось нормального компромісу, порозуміння і розвитку. І місто почало програвати іншим обласним центрам України. На вашу думку, чому так було? І чи вдалося оцю культуру змінити в зв'язку з тим, що ви отримали певні повноваження, можливості, так, і взяли владу? Культура, вона так не змінюється швидко, але я вважаю, що за 3 роки нам вдалося багато. А що шкодило раніше, це, ну, скоріше, по політичній мотивації змінити щось у цьому місці не було попередніх у керівників. І ці постійні чвари, які відбувалися між політиками регіонального масштабу, вони завжди шкодили. Це тобто, міняючи один одного, знімаючи міських голів, воно лише було заради власної вигоди. І тому отак воно було. Але намагаємося змінити, намагаємося об'єднати і громадян, і політичні партії, то все-таки зарядити їх ідею, що тільки разом ми можемо досягнути змін в Чернівцях набагато швидше. Тобто ми зараз. Ну, як задача стоїть, що ми повинні зробити за 1 рік, це те, що раніше було за 2-3 роки. Тобто можна сказати, що ті групи впливу, які весь цей час хитали місто, так, ми бачили багато імпічментів міським головам, тобто це була така певна особливість навіть Чернівців, так, якщо глянути, не було ніде стільки поспіль відставок, мені здається, скільки в Чернівцях. Це, мабуть, це здалось переламати цей такий нездоровий рух. Нездоровий дисбаланс. Мені здається, не переламати, а вдалося переконати, що оту систему, яку ми вибудовуємо, вона буде вигідна всім і вона буде зручною. Ми просто вимовили правила, які є однакові до будь-кого. Чи ти мій товариш, чи ти мій не товариш, ти мій з ними. Задача місцевої влади створити умови для всіх і зробити владу якомога прозорішою і відкритішою. Ну, а роль моя до отримується цього і виконувати його першу чергу.
Ну, насправді вдалося переконатися в цьому, і це не для інтерв'ю чи камери, а це по факту те, що вдалося в рамках співпраці Львівського регуляторного хабу Чернівецької міської ради, регуляторного перегляду проведення, тобто оцінки всіх правил гри, які є для бізнесу, і рекомендацій. Саме те хочу відзначити, що рекомендації, які надавались, бо дуже багато надається рекомендацій, дуже мало їх втілюється в життя, вони в Чернівецькій міській раді втілюються і голосуються не лише там умовно на виконкомі, чи приймаються рішення службовцям, а вони голосуються і сесією Чернівецької міської ради. І це от на підтвердження ваших слів про цей баланс, та, який досягнутий, і баланс для розвитку, задля розвитку. І це насправді тішить, тому що працюючи з багатьма містами, з десятками міст в Україні, не завжди ми бачимо таку ситуацію, тим паче в обласних центрах. Тут в Чернівцях це є, тому я навіть задаю питання передумов для того, що воно виникло, тому що дійсно ситуація суттєво змінилася. Ну і війна змінила багатьох, багато служить. Ми ми всі зрозуміти маємо, що Україна в повоєнний час має бути зовсім інша. І ми намагаємося це вже втілювати в нашій громаді. Окей. Україна в повоєнний час, тобто такий час після перемоги, плюс все те, що зараз склалось, тобто такі певні нові стосунки і взаємодії між людьми, новий тип, так? Тому що так, як 24-го об'єдналися українці, цього само собою ще не бачила наша держава, можливо, цього і не бачила вже світ останніх там 80 років. Виникла така культура взаємодопомоги, підтримки, вона відбувалася в всіх куточках України. Чи вона зараз змінилась, чи вона відкотилась? І от Україна після перемоги, чи ми зможемо говорити про таку безкорисливу дружбу між українцями, та, по дефолту? Ну, ми просто маємо це культивувати і розповсюджувати, починати з себе. Я вважаю, що те, що ми зробили 24 лютого, то ми повинні так само зробити в повоєнний час, об'єднавшись, зробити зміни у нашій країні і зробити так, щоб наша держава була економічно багатою, сильною, тому що чим більше держава буде мати грошей, тим більше ми будемо мати і сильнішу армію, і сильнішу освіту, медицину і все інше. Тому я переконаний, що в цьому напрямку ми зобов'язані рухатись, щоб ті жертви, які принесли українці, не були марними. Ця ж війна йде за наші цінності, за наше місце в світі. І тому я вважаю, що ми не маємо морального права перед тими хлопцями, які поклали життя, змарнувати в черговий раз час. Повністю з вами погоджуюсь. І та взаємодія влади і бізнесу тут, в громаді, вона залишається? Вона дає, наприклад, синергію для інших нових проєктів, не лише допомоги Збройним силам чи обороноздатності? Ну так, звичайно, мені, в принципі, легше. Я от і середовище бізнесу, я знаю, що потрібно бізнесу. Вони хочуть, щоб їм влада не заважала, вони хочуть однакових правил, і це ми намагаємося це створити в нашому регіоні. Певні преференції, які робилися для бізнесу з точки зору підтримки, так, там, частково в звільненні від сплати податків, єдиного податку першої і другої групи, так, мікропідприємців, інших таких переваг, які створювалися в місті. Чи будуть вони, до прикладу, там, зменшені чи зруйновані рішенням щодо ПДФО силового у 24-му році? Чому задаю питання? Тому що ми пишемо це інтерв'ю в кінці 23-го, і цікаве ваше бачення бюджету і взагалі темпів розвитку, незважаючи на все, у 24-му році. Як загалом виглядатиме ситуація? Чи можна буде підтримувати військо? Чи можна буде підтримувати бізнес та допомагати? Що чекатиме Чернівецьку територіальну громаду в цьому плані? Ну, бюджет – це справді складний. Ми ставимо обітні плани, то ми його виставили в таких же цифрах, які були в попередньому році, намагатимося його виконати. Це дійсно дуже амбітно. Так, воно складно, ну, справді, то йде мова за 700 мільйонів гривень, які, ну, це мова йде за ПДФО, які ми отримали від військових і правоохоронців, які з 1 жовтня, це числом заднім, вже було прийнято рішення, перераховуються в центральний бюджет. Чи це правильно, чи це неправильно, я не хочу це давати судження, бо тут є речі, які я підтримую в цьому плані, є речі, які не підтримую. Але так воно вже сталося, так воно сталося, і ми намагатимемося просто використовувати ці ті резерви, які ми бачимо в місті. Не можу в продовження не задати вам питання щодо вашої думки,
поділу критичних і некритичних видатків? Створився якийсь термін, на який ніхто не знає відповіді, що таке критичні, що не критичні. Держава теж за цей рік, ну хай буде там 6-9 місяців активного дискурсу, не розставила крапки над «і». Але на вашу думку, цей наратив, ця реальність, зрозуміло, з одної сторони, там бачення виборців людей, з іншої сторони, та прихована частина питань благоустрою в місті і коштів, які потрібні для утримання всього, та, починаючи від труб, закінчуючи електротранспортом і дорогами. Як ви бачите цей баланс? Ну, сказати важко, який саме баланс у процентному співвідношенні, це в залежності від спроможності громади. Якщо громада заробляє достатньо коштів, і, звичайно, вона зобов'язана перераховувати то кошти, допомагати українській армії, тому що це є найпершим. А на рахунок чи пропорції, і паритету, це в залежності від ситуації. Для кожної громади це різні цифри, в залежності від викликів. Але я розумію, що в кожну своє відповідальність. Тобто, якщо місцева влада відповідає за критичну інфраструктуру, за те, що відбувається в громаді, вона змушена діляти кошти, тому що тут живуть діти тих хлопців, які на фронті, тут живуть їхні сім'ї, і ми повинні ще думати так само за ту молодь, щоб вона не виїжджала з країни. Ми повинні думати за дітей, які не можуть виховуватися виключно в депресивному суспільстві. Тобто ми повинні створити умови для людей. Друге, та само є хлопці, які повертаються, які, на жаль, вони їздять на інвалідних на візочках, і ми маємо собі створити такі умови, щоб вони виходили з дому і вони вільно жили звичайним життям. І тому я прихильний до того, що має бути якийсь паритет. Не можемо ми все віддати з місцевих громад, тому що є ще існує бізнес, а бізнес платить податки, і ті податки йдуть автоматично на українську армію. Тобто воно має жити все, якби. Ну і життям теж звичним. Mm-hmm. Разом з тим, знову ж таки, не забуваючи, що підтримка для армії є першу чергу. Тобто, чи можна сказати, що наратив дрони чи стадіони, він сам по собі неправильний в зародку? Неправильний. Окей. Наступна тема, яку я хотів обговорити, вона теж така, не те, щоб хайпова, але вона суцільно складається з стереотипів і кліше. Це тема корупції, і ми бачимо, що на Заході останнім періодом часу і, в принципі, ключовим наративом, який впроваджувався з різних сторін, було Україна дорівнює корупція. Так, він нашими ворогами впроваджувався, він десь підхоплювався там, на Заході абстрактному, та, де було потрібно використовувати якісь аргументи проти нас. Як ви вважаєте, яка частина сучасній Україні є корупція, а яка неефективності? І чи люди часто плутають ці речі? Чи насправді ці речі треба розділяти і працювати окремо з цим? Яке ваше? То таке воно більш візійне це питання. Я думаю, що окремо. Корупція – це не законне збагачення і крадіжка коштів з бюджету. А неефективність – це просто нефаховість, невміння організувати процеси і відсутність управлінських навичок. От я, наприклад, не розумію, як може працювати міський голова, який не має жодного досвіду, буде в управлінні чогось. Угу. Але таке місце було у нас, наприклад, в Чернівцях. В Чернівцях багато чого було, це дійсно дуже цікаво. І історично? І в історії сучасній та України воно тут дуже багатогранне. Це теж цікавий цей шлях сам по собі, та як створюється все ж таки добре належне врядування в кожному місті інакше, в силу ментальних особливостей, в силу історичних особливостей. Чернівці в цьому теж мають своє звичайно місце. А якщо мова йтиме за корупцію, це залежить від політичної волі очільника будь-чого, чи то місто, чи то область, чи то країни. Тобто, якщо є воля, то це можна зробити. Один раз. Але знову вертаючись до боротьби різних тут
хочу назвати кланів, та до останніх там десятиліть, але в плюс-мінус воно так і було. Боротьба за корупцію, яка виливалася в велику неефективність і відсутність якоїсь тяглості в процесах, та там умовно реформи комунального підприємства, які не можуть відбутися за півроку, та чи за рік. Це потрібно більше часу. А постійні зміни, імпічменти, все це повністю. От корупція, яка передавається в неефективність, неефективність, яка передавається в корупцію. Чи можна сказати, що це взаємопов'язані речі? Ну, якийсь зв'язок є, але сказати, ну, точно, там, що від чого залежить, мені складно. Ну, тобто, умовно, з корупцією треба працювати конкретно в одному напрямку, з неефективністю в іншому? Звичайно. Тобто, це потрібно таким чином розділяти, таким чином підходити? Ну, спокус багато є, то є владі, і в мене застраховані, що хороший управлінець не піддається спокусу. Ну, має бути ще страховка і контроль. Окей. Чернівці працюють з 19-го року, з антикорупційної ініціативи ЄС в Україні, найбільшим антикорупційним проєктом Європейського Союзу. Багато було впроваджено різних інструментів, речей, місто про це постійно комунікує, Європейський Союз теж комунікує зі своєї сторони в рамках програми. Останнім пріоритетом, одним з останніх, які додалися до інших, є оцінка доброчесності комунальних підприємств, зокрема Чернівецького тролейбусного управління. Наскільки пріоритетним є реформа комунальних підприємств, бо ви про це згадували так на початку, і мені здається, що ще навіть в передвиборчій кампанії це лунало. Яким, наскільки є це пріоритетним і яким є оцей позитивний алгоритм того, що це вдається впроваджувати в процесі? Ну, в пріоритеті є допомога будь-яка, тобто, що зараз є багато викликів, і звичайно, на такій великій кількості підприємств, яких ми реформуємо зараз, ми хочемо змінити, і тому ну, будь-яка допомога в будь-якому напрямку, воно вітається, це є ну, допомогою нам. Ви зараз задали за тролейбусне управління, перед тим була докторська перевірка, аналіз до доброчесності на водоканалі, і ну, справді воно зручно, що є люди, які приходять і протягують руку до допомоги, дивляться на певні процеси, що відбуваються в місті з боку. Ну і звичайно, воно допомагає прийняти якісь управлінські рішення, ну і покращити і фінансовий стан підприємства, звернути увагу, можливо, на ті речі, які ми не бачили. І тому ми лише можемо сказати це слово вдячності. І справді за антикорупційну рухову ініціативу з ними працювати. Комфортно, зручно, це тобто, що є група людей, яка фокусується на певному напрямку і постійно ну, підкладає плече ну, у цьому плані. Чи вдається від цих заходів антикорупційних, формальних, в розумінні прийняття планів, конкретних дій, кроків, чи періодів часових, чи вдається отримувати місту конкретні вимірювані результати? Так, звичайно. Ну, історія справді є довгою, з 2019 року. Ми за цей час відкрили геопортал по земельним ділянкам. Ми вперше в Україні у Чернівцях відкрили геопортал по культурній спадщині. Тобто ми можемо, відкривши інтернет, зайшовши в ноутбук, подивитися, ну, що є з культурної спадщини в місті. Ну, і це зручно, і це прозоро, відкрито. Так само ми працюємо у налагодженні процесів управління. Тобто ми колись домовились, ну, я переконав в тому плані, що боротьба з корупцією – це діджиталізація в першу чергу. І антикорупційний рух допомагає втілювати у життя розробку програмного забезпечення в одному із управлінь, яке, я вважаю, так само дозволить жителям громади бачити все онлайн, відкриваючи комп'ютери, бачачи, яка є нерухомість в місті. І я вважаю, що це хороший крок. Ми обов'язково додамо в опис до відео посилання на ці реєстри в геопорталах і підсистеми. А ви, в свою чергу, наші шановні глядачі, напишіть нам в коментарях, як вам ці застосунки, чи є вони корисними, чи дають вони якусь інформацію як містянам, і як, в принципі, чернівецька як краща практика та для інших обласних центрів, обласних міст, чи це корисно. Останнє питання завершальне – це про місце місцевого самоврядування в українській системі влади, так? Тому що більшість громадян, вони сприймають державу, що дорівнює влада через ЦНАП. І якщо ЦНАП працює погано, в принципі, в цьому може винен бути і президент, і міський голова, і ще хтось, та, хто в голові людини за це відповідає. Як
станом на сьогодні міським головам намагатися залишатися в цьому паритеті з державною владою, з владою, яка має додаткові повноваження в контексті воєнного стану. Як ви оцінюєте, чи треба щось змінювати, чи є баланс, чи немає балансу? І куди б мало взагалі рухатись місцеве самоврядування? Можливо, у вас є якісь ідеї та, щодо цього? Ну, військовий час складно сказати за які зміни. То ми зараз боремося за стабільність місцевого самоврядування. І, звісно, ми ревностно носимося, що це центральна влада забирає те, що ми маємо. Я думаю, що вже в повоєнний час, звичайно, всі місцеві голови обіватимуться більше прав і можливості давати. Я вважаю, що ми на місцях краще знаємо, що, на що потрібно витрачати кошти. І це шлях вперед. Я переконаний, що Україна однозначно інтегрується у повоєнний час в європейські структури. Ми розмовляючи з мерами міст побратимів в європейських країнах, ми бачимо, наскільки в них є можливості, звичайно, ми будемо цього прагнути у нас в країні. Я думаю, що процеси вони підуть швидше вже в мирний період. Пане Роман, дякую вам за розмову. Дякую. Надіюся, нашим підписникам цікаві історії українських міст, історії взаємодії влади, бізнесу і громадськості, що є нашою основною ціллю. Будь ласка, підписники наші шановні, пишіть нам в коментарях, що ще було б цікаво послухати, побачити, з ким поспілкуватись, які теми розкрити ширше і на що ви б хотіли, щоб ми робили акцент в контексті нашого спілкування з всіма класичними базовими учасниками процесу розвитку кожного міста. Дякую.